Дякуємо тобі! Так-так, тобі! Якби не ти, цього фестивалю не було б! Адже нас з тобою було 2500 людей. І це було приголомшливо. На землю капає з креста, як сніг невинна і чиста, я слышу дно. 22 квітня з Божою допомогою відбувся масштабний сімейний християнський фестиваль. Наші діти стрибали на батутах і насолоджувались солодкою ватою та попкорном. Ми мали гарний час під супровід музичних гуртів First Slavic Pentecostal Church та Imprint Band. Ми їли неймовірний плов, смачні бургери і хот-доги. Освіжилися прохолодним лимонадом та зарядилися ароматною кавою. Провели чудові розіграші з призами та найголовніше – мали благословенну молитву за наше місто Нортпорт та наші сім'ї. Дівчата, скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні прийшли сюди? Прийшли сьогодні, щоб прославити ім'я Бога з усіма разом. Наш чоловік мій пригласив, служив на кухні і просто сказав, що ми йдемо служити людям. Ми прийшли із за групою Imprint. Я приїхав, тому що у нас тут багато друзів запросили, і нам дуже приємно їхати в те місце, де класна атмосфера, де чекають і люблять. Я прийшла, тому що я хотіла почути поклоніння для Господа. Що тобі найбільше сподобалось? Яка сімейна атмосфера? Imprint. Сподобалось найбільше, що в центрі міста зібралося стільки наших людей, і ви це зуміли зробити. А скажіть, будь ласка, скільки ви дали за бургер? Як один казав, $3.99. Ну, і якщо ви додивилися це відео до кінця, то значить вам сподобалось. А якщо сподобалось, значить ми ще повторимо. До зустрічі!